Друзі, дорогі кияни, Київ продовжує оборонятись, жити і працювати в умовах воєнного стану. Критична інфраструктура столиці працює. Громадський транспорт в обмеженому режимі, але їздить. Працюють комунальні служби, відкрити більшість супермаркетів та аптек. У Києві поступово відновлює роботу приватний бізнес. Зокрема, відчиняються знов продуктові магазини, кав'ярні, перукарні, СТО. Що стосується житлово-комунального господарства. Міська влада ухвалила рішення розпочати відключення житлових будинків та установ від опалення з понеділка 28 березня. Ми керуємося чинним законодавством, і якщо протягом 3 діб середня температура повітря становить плюс 8 градусів по Цельсію та має тенденцію до подальшого підвищення, можемо завершувати опалювальний сезон. Постачання тепла до будинків припинятимуть поступово і триватиме цей процес за технологією близько тижня. Оскільки централізована система теплопостачання нашого міста є дуже розгалуженою і одною з найбільших у Європі. Також з 28 березня в столиці відновиться освітній процес в онлайн-форматі. Він буде більше адаптований до нинішніх умов з використанням різних освітніх платформ для учнів. Сьогодні наше головне завдання – захистити столицю. Не пустити сюди орків, які рвуться до серця України. Бої тривають в передмістях Києва. Наші захисники героїчно тримають оборону. Я закликаю киян бути обережними, бути свідомими. Дотримуйтесь правил комендантської години. Не нехтуйте сигналами тривоги. Бо також важливе завдання сьогодні, щоб в таких складних умовах воєнного стану місто жило і працювало. Нас намагаються залякати. Цього не вийде. Київ вистоїть і Україна переможе. Слава Україні!